Дивіться, як він клікає класно. Дивіться, як він круто тягнеться. Усім привіт! Ви на каналі Hello N. І сьогодні ми знімаємо слайм челендж. Ми будемо тестувати, перевіряти різні, ми будемо тестувати три рецепти для слаймів. Ну що ж, для першого слайму нам потрібен клей. Ми взяли клей Офіс, тому що я вважаю для себе це найкращий клей для слаймів. А давай я буду видавляти. Добре, давай, видавляй. Робимо великий слайм? Так. Тоді видавляй весь. Так, видавляй. Добре. Наступним інгредієнтом є речовина для миття посуду. В нашому випадку це фейрі. Додаємо його небагато, приблизно половину столової ложки. У нас червоний. А не зелений. Я хотіла зелений. Все. Так, відставляємо все на бік. Це, давай це. А давай пінку. Далі потрібно додати одну або дві ложки води, щоб слайм не був резиновий. Додаємо спершу одну чайну ложку. Ну, я думаю, що цього буде достатньо. Поки що. Давай, Златка, перемішуй все. Так, добре. Так, я не знаю. Що не сполучиться. Тепер надавляй пінку. Златочка, аккуратно. Її. Давай ще трошки і все. Все, досить. Тепер я буду перемішувати. Ти серйозно? Не додавали тетрабурата, а воно вже в нас починає загущатися. Це класний знак, це добрий знак. Цей клей дуже класний. PVA клей Офіс. Подивіться, як воно почало круто згущуватись. А де йод? Ну, давай тепер додаємо тетрабурату. Головний інгредієнт. А соду? Соду, я думаю, давай, не потрібно. Давай пару крапель. Я думаю, що спочатку одну крапельку. Тепер перемішуємо. Я боюсь, щоб він получився. Я гадаю, що він получиться. Пару. Перемішуємо. А коли ми будемо взяти барник? О, так, до речі, давайте, давай барник. Я ще зовсім забула. Так, тільки він закритий. Тут, закритий. Я знаю, як де я. Давай. Щоб наш слайм був голубий. О, Златочка! Що ти пропонуєш? Ти думаєш, що він буде достатньо голубий? Достатньо. Вау! Голубіє. Голубіє. Зразу він. Як зразу? Давай, соду там. Щоб набирати багато не давати. О, загущується, злипається він. Я така щаслива, що воно вже згущується. Тільки потрібно вимішати. Я вже майже вимішала, слайм почав відлипати від рук. Він круто тягнеться. Я не можу впасти. Це павутин! Дивіться, як він клікає класно. А може бульбашку? Бульбашку! Ви бачили? Клас! Тільки ще потрібно трішки вимішати, щоб він не прилипав до рук, а так він просто ідеальний. Знову думаю тарілки. Дивіться. І тепер хрускаю. Клас, просто. Ну що ж, зараз я вам покажу, який в нас вийшов слайм. Він такого дуже крутого голубого кольору, мені дуже він подобається. І воно тако клікає. Давай, показуй, Златка. Слайм. І погляньте, він робить бульбашку. Ну, Аня, зроби. Добре, давай. Зараз я зроблю.
Дивіться, як він круто тягнеться. Бачите, яку велику бульбашку надула, аж сюди потрапило все. О, тобі вийшло. Давай, покрутися тепер. Послаємо зробити троянду. Дивіться. Так, ну не дуже добре. Дай. Любі ще зможе. Дивіться. А дай я зроблю. Так, чекай, дивіться. Цей слайм просто великий. Дивіться, як він круто тягнеться. Аня, дай мені. На, попробуй. Я. Лет. І у. Такий фокус має бути. Ану, зараз. Ну що ж, переходимо до наступного слайму. Для цього нам потрібно буде лише 4 інгредієнти. Це в нас пінка для бриття, крем для рук, рідке мило. Клей. Клей? Ну як 5, тому що ще треба брати натрію. Звичайно. І що це? Ну і брати. Ми цей слайм ми хочемо, щоб був рожевим. Так, Златка? Так. Це поки що все відставляємо на бік. І Златка виливає клей. Давай. Ну що ж, все видавили, Сладко? Так. Далі ми додаємо рідке мило, дуже-дуже мало. Так, давай я, тому що тут важливо не переборщити. Буквально 2 капельки. І тепер крем для рук. Весь? Ні, не весь. Іде. Скільки капельок? Давай ще трошки. Тепер не їх дамо. Ні, баранеку щось. Ну, давай. Так, проколюємо наш барвник. Оп, і туди. Досить. Оп, все. Світлий рожевий буде. Дивіться, то рожевий з якимись крапочками повсюду. Все. Діло. Давай, перемішуй. Напевно, буде дуже світло-рожевий. Ну що ж, додаємо тетрапарату натрію. Оп. Пару крапель. Воно таке, якби, згущується, але в цей же момент таке, якби, ні. Розплавляється. А, точно, я содину зробила. Я додаю зовсім чуть-чуть. Досить. Тепер я візьму цю всю масу в руки і буду вимішувати її в руках. Дивіться, я ще не домішала, але вже бачу, що це дуже крутий слайм, тому що він клікає і розтягується. Тому цей рецепт, я гадаю, теж дійсно. Дивіться, який класний слайм. Він ще зовсім трішки липне до рук, але я його вже зараз домішаю. Нам знову вдався слайм. І дивіться, який він яскравий і класний. Дивіться, як він круто клікає. І це вже трішки інший рецепт, ну можна сказати зовсім. Тут лише 2 одинакових інгредієнти із першим. Лише пінка для бриття і та клей. Послухайте, як він класно клікає. О май гад. Він хрускає дуже класно. Тягнеться. Він дуже класно тягнеться. Дивіться, яка бульбашка. Ну що ж, перевіряємо хруст. Як голосно, клас. Зараз дивіться, як він тягнеться. Ці 2 слайми нам дуже класно вдалися. Всім рекомендую ці рецепти. А ще зараз ми будемо робити 3-й слайм, але вже його шукайте на каналі у Златки. Усі бігом переходьте на мій канал. Ну що ж, а я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Па-па. Наручний. Не лідись, а підпишись. Лайк ставить, не борись.
бам-бам-бам.